На жаль, кількість загиблих збільшується. Тільки що померла жінка, молода жінка. Зараз йде боротьба за життя ще чоловіка. Поки що невідомого чоловіка. Але з тяжкими пораненими він ще знаходиться в реанімації. Йде обстеження дитини 4,5 року. Обстеження уроди, тварі, нелюді, паскуди. Я не знаю, як і що можу сказати. Що я можу сказати? Одеса, люди гуляють біля моря, а вони стріляють, вбивають. Отак вони, як вони кажуть, своїм тим лохам тупорили. Тупорили свої, що вони так захищають якоби себе. Убивають дітей, убивають людей. Нічого сказати.